Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. У селі Вербівці, що на Заставнівщині, спалахнув справжній шкандаль довкола тамтешньої дитячої установи. За словами матері двох дошкільнят, одна з виховательок, її малечу, хлопчиків 3 і 5 років, одних зачинила у спальні. А все через те, що внука призували і не слухалися виховательку, каже мати. Жінка переконана, що так вчиняти з дітьми не можна. Тому за допомогою вона звернулась до народного контролю. Молода і багатодітна матір Олесяна на жар спантеличена. Жінка вважає, вихователька дитячого садочка замість гуманних методів виховання застосовує геть протилежні. Моя сестра приходить, каже, що твоїх дітей закрили, та й каже, та й псів якихось закрили в іншу кімнату у спальню. Я дзвоню, кажу, Люда, де діти? Є, все коло мене, ніхто не плаче, все добре, каже. Я кажу, добре, я зараз прийду. Я прийшла. І зразу на мене, кажу, де діти були, що діти були закриті? І зразу на мене почали там кричати, зразу почали, що я не права. Ви бачите, що цих двох діток закрили в іншій спальні? Були в спальні. Плакали? Плакали. Закриті? Закриті двері були. П'ятирічний Андрійко не стримує сліз, коли бачить свою маму. Тим не менш, на камеру спілкується, наче дорослий. Каже, що коли він не слухається виховательки, тоді вона... Ходи до спальню. Ходи у спальню, коли ти не слухаєш? Тобі страшно? Надовго кладе? Да. Олеся додає, вихователька не вперше поводиться з дітьми непедагогічно. Людмила Миколаївна, починає сестерка, бере... Діти сидять у групі всі. Вона бере табуретки, ці дитячі маленькі, починає їх кидати до землі, починає скакати, починає щось нервуватися. Самої Людмили Миколаївни ані в садку, ані вдома ми так і не застали. Директорка школи, який підпорядковує цей дитсадок, переконує народний контроль, що Людмила Миколаївна дітей одних у спальні не зачиняла. Між іншим, ця вихователька є донькою директорки, тому захист був дуже переконливий. Попрацювала з батьками, хотіла вияснити, що сталося. Працювала з працівниками дошкільної групи, в нас їх 4. Ну, який висновок зробили? Сказала дівчатам, що так далі не можна робити, якщо це справді мало місце. Директор школи переконує, Олесин синочок часто плаче, тож доручила штатному психологу попрацювати з ним. Народний контроль знайшов цілительку дитячих душ, яка начебто займалася дитиною. Запиту офіційного до мене від виховательки не поступило, але в той день, коли стався інцидент, і я маю як психолог офіційно працювати по запиту, ніхто до мене не звертався. Зі слів психолога, вона з дошкільнятами працює раз на тиждень, а ще у неї має бути спеціальний журнал, де фіксуються запити від вихователів про ті чи інші проблеми, які виникають з малечою. Та подивитися на записи в журналі психолог не дозволила навіть матері діток. Така поведінка провокує низку запитань. Чи існує взагалі такий журнал? І чому він такий недоступний для батьків? Покажете журнал? Мама дозволяє на це. Мамі ви маєте показати. До мене? Я не маю вам права. Мамі, покажіть журнал. Нам ні, мама має право. Журнал ведеться, запити є. Покажіть, я не маю права його показувати. Це я зрозуміла, до побачення. Поборюю, що неправильно з дітьми поводяться і рушать психіку дітям і так далі. І хочу би її звільняли взагалі, щоб директорки не було тут. Вихователці Догана, психологу та директору – додатковий контроль з району. Так відреагував на цей інцидент Департамент освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації. Оудольська Людмила, яка є вихователем в цій групі, вона отримала дисциплінарне стягнення, тобто догану. Психологу самій дирекції школи вказано на недостатній контроль. На даний момент районний відділ освіти, медкабінет, де є працівник, який відповідає за дошкілля, безвиїзно працюють в закладі. За місяць народний контроль ще раз завітає на гостини до дитсадка, щоб переконатися, дітей виховують та навчають професійно. Юлія Савтенко, Василь Панця, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.